Продовжуємо інформаційний день середи 8 серпня. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку! Дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому. Інформацію про це підтвердив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. ДТП трапилось на вулиці Курчатова, 1А. Водій автомобіля ВАЗ збив пішохода. Зі слів свідків, він переходив дорогу поза межами встановленого місця. Ще одна дорожньо-транспортна пригода за участю водія «Мерседес Спринтер» та мотоциклу «Мустанг» сталася вчора ввечері. Водій мотоциклу звернувся за допомогою до медиків. 6 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє дівчат та четверо хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 3 кг 100 грамів. 70 нових контейнерів для збору ПЕТ-пляшок встановили у Хмельницькому. Такими баками повністю облаштували мікрорайони Виставка та Озерна. За словами начальника відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяни Цип, контейнери для збору ПЕТ-пляшок мають встановити в інших мікрорайонах обласного центру до кінця жовтня. Облаштовує та обслуговує баки для збору ПЕТ-пляшок приватна компанія, яка, нагадаю, цього року виграла конкурс. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Первинне сортування – це відокремлення ПЕТ-пляшки з метою його недопущення для складування на полігон. Приватний підприємець використовує його як вторинну сировину і передає для переробки, для виробництва досить потрібних товарів подальшому. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту. Детальніше про те, як і де облаштовують контейнери у Хмельницькому, дізнаєтесь у наступних випусках новин. Хмельницькі стрілки Денис Баблюк і Крістіна Гілевич готуються до Чемпіонату світу, що 1 вересня стартує в Кореї, розповів їх тренер Петро Бардецький. 4 дні тому в Чернігові Денис виграв срібло та 2 бронзи Чемпіонату України серед дорослих. На рахунку Крістіни – 2 других і 3 місце національної першості. Загалом на змаганнях у Чернігові стрілки краю здобули 12 медалей. На чемпіонаті України Баблюк, Денис і Крістіна Гілевич виступили дуже гарно. Це свідчить про те, що підготовка до чемпіонату світу йде за планом, все нормально. Деякі ще дрібні похибки техніці є, це все воно відпрацюється. Я думаю, що на чемпіонаті мають виступити доволі таки достойно. Я впевнений, що привезуть медалі. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!